Пан Роман, форум Львів аутсорсинг закінчився. Два слова про форум. Що сподобалося, що не сподобалося, які враження? Чи виправдалися ваші очікування? Ну, я вже на форумі третій чи четвертий раз. Видно, що форум росте. Це більше компаній співробітників з'являється. Може, тут побачимо цього разу Люксофт, Сіклум, Софтсерв. Чекаємо, що з'явиться і ПАМ за рік, і потім Глобалоджик. Дуже непрості часи в країні, і дуже були відверті дискусії, дуже багато цікавих ідей, які допоможуть країні, і сподіваюся, що дадуть наступний поштовх індустрії, у нас може розвиватися чим інше. І такі форуми насправді є такими брейнстормінгами, площадками, які дозволяють зараз активно обмінюватися думками, ідеями і так далі. Дуже корисно. Дуже дякую, успіхів вам. Дякую.